Всім привіт! Друзі, попереду нас очікує багато цікавих свят. Всі ми чекаємо якихось своїх прикольних подарунків від Святого Миколая. Тож давайте і ми в свою чергу допоможемо йому. Я вас всіх запрошую 19 числа о 2 годині дня в парк Шевченка, звідки розпочнеться марш на захист політв'язня Андрія Медведька. Це буде суботній день, у більшості з вас буде вихідний, так що для нас це буде неважко. А людині, можливо, ми подаруємо таким чином волю. Тож приходьте 19 числа о 2 годині дня, парк Шевченка. Чекаємо.